Я директор з досліджень Європейської експертної асоціації. Можна наступний слайд, там є мої контакти. І окрім цього, чому мені цікава тема Білорусі, тому що я останні 2 роки співпрацюю з міжнародним проєктом iSense. Його керівник, до речі, так само був тут у Харкові 2 роки тому. І, власне, я займаюся аналізом російської пропаганди і дезінформації в Україні і в Білорусі. І ми знайшли, що є дуже багато спільного в цьому. Але моя сьогоднішня презентація буде присвячена не цьому. Я тут залишила свої контакти, я веду телеграм-канал останнім часом, тому що потрібно розуміти, як працює ворог і які механізми і тактики він використовує. І моє дослідження телеграму вийшло в те, що я почала вести сама телеграм-канал для того, щоб краще зрозуміти, як, власне, все це влаштовано. Тому запрошую підписатися, він не анонімний, він авторський. Я пишу там свої думки на тему міжнародної політики і інформаційних операцій. Окрім цього, протягом останнього часу я співпрацюю з координатором проєктів ОБСЄ в Україні. У них є програма, яка називається «Кібергігієна». Ми навчаємо державних службовців українських медіаграмотності, в тому числі, і тому, як дотримуватися стандартів кібербезпеки у себе на робочому місці. І, власне, моя тема там стосується убезпечення від неправдивих повідомлень, тому я сьогодні ще трішки скажу про кіберзагрози, про які ми, власне, сьогодні ще не встигли поговорити. Будь ласка, наступне. Тут ви бачите список країн, які Росія називає для себе недружніми країнами. І, власне, Україна тут знаходиться у дружній групі до нас держав, яких ми вважаємо своїми партнерами. І це значить, що Україна не одна, що російська інформаційна агресія спрямована не лише на нашу країну, а вона спрямована на всі країни демократичного світу, і жодна з них не може почуватися в безпеці. І я думаю, що наразі всі і наші партнери розуміють це ще краще, наприклад, на тому ж самому прикладі того, що відбувається зараз у Білорусі, і як реагувати на мігрантську кризу, яка так само використовується для масивних інформаційних операцій. Наступний слайд, будь ласка. Трішки перед історією, я знаю, що тут всі, що до цього було багато людей з історичною освітою. Я просто хотіла б розказати, як я бачу розвиток цієї теми, звідки вона почалася, і, власне, розвиток інформаційних операцій в контексті кібероперацій. Це почалося в 2007 році в Естонії. На фото ви бачите пам'ятник Альоші, російському воїну-визволителю, який стояв до цього в центрі Таліну. Після того, як влада Естонії прийняла рішення, що його потрібно перенести, на країну було здійснено масований напад, інформаційний кібернапад, який заблокував роботу багатьох сервісів і багатьох державних установ естонських. І це призвело до того, що з'явилася необхідність створення центру НАТО по протидії кіберзагрозам. Будь ласка, далі. І окрім цього центру НАТО, так само було, він називається Об'єднаний центр передових технологій з кібероборони, було розроблено талінський посібник з міжнародного права, що застосовується для кібервійни. І наразі питання того, чи можливо кібернапади розглядати як для того, щоб застосовувати 5 статтю договору НАТО про загальну оборону, ще одностайного рішення немає. Тобто не можна сказати, що якщо завтра буде здійснено, наприклад, напад і порушена інфраструктура критична якоїсь зі сторін,
то інші мають стати, тобто що це буде сприйнято як напад в фізичному світі на одну з країн-членів, але талінський посібник, він максимально дає з міжнародно-правової точки зору визначення цим кіберопераціям і тому, як потрібно до них ставитися. Це тут перший, але є вже і друга його частина, тому тим, хто займається цією темою, я думаю, що буде корисно їх подивитися, якщо ви ще їх не бачили. Будь ласка, далі. Ми там один перескочили. До цього ще один слайд є. Так. Окрім того, що було створено Центр з кібероборони в Талліні, так само є низка інших центрів НАТО, які створено в інших країнах, і це не випадково, що вони створені в країнах, які знаходяться, скажімо так, на східному фланзі НАТО. Так само такий центр працює з центр комунікаційної безпеки у Латвії, і є центр у Гельсінкі, і в 2021 році організований ще один центр, новий в Румунії, в Бухаресті. Це не випадково, оскільки, власне, чим ближче країни знаходяться до кордонів Росії, чим ближче вони мають з історією співіснування з Російською Федерацією, тим скоріше і тим більше вони піддаються російському впливу. І, власне, саме там НАТО і засновує такі центри для того, щоб демонструвати готовність відбувати такі атаки. Далі, будь ласка. Так, після Альоші однією з таких важливих віг в розвитку російської інформаційної агресії був військовий напад російсько-грузинська війна в 2008 році. Після того, як Росія зрозуміла, що вона в цій війні не отримала, тобто не отримала такої переваги, якої б вона хотіла. Відомий такий факт, що Путін зібрав у себе представників найбільших російських ЗМІ, державних і недержавних, і він сказав їм про те, що він більше не хоче терпіти, що вони висловлюють свою точку зору. Є питання національної безпеки, і питання національної безпеки усі мають висвітлювати однаково. А якщо ви це не будете робити, то ви є ворогом держави. Після цього, власне, відбулася уніфікація російського інформаційного висвітлення будь-яких подій, що стосуються, власне, зовнішньої політики, і вони не в залежності від того, чи це засіб масової інформації називає себе умовно опозиційним або умовно вільним, всі вони по основних питаннях просувають одні ті самі російські наративи. Далі, будь ласка. Це, власне, схема, яку розробив той талінський центр, про який я сказала, на ній позначені основні хакерські угруповання, які, інформацію про які вони оприлюднили і про які є докази їх використання російськими спеціальними службами. Останні такі найбільш гучні події, про які ви, напевно, чули, відбувалися у Сполучених Штатах, якраз напередодні того, як президентом США був обраний Джо Байден, і американці встановили точну присутність російських хакерських угруповань, пов'язаних з російською військовою розвідкою в системах, в американських системах. Вони вели перемовини щодо цього, щодо неприпустимості цього. І наразі цей процес триває, але загроза залишається. І ми якби постійно, ну, майже кожного місяця отримуємо нові докази того, що незважаючи на всі попередження, незважаючи на всі заходи, що здійснюються, знаходяться, тобто постійно сліди того, що хакерські угруповання, контрольовані Російською Федерацією, здійснюють незаконне втручання у державні системи інших країн. Це завжди складно доказати, оскільки найбільш складним у таких речах є так звана атрибуція, тобто доказати, що конкретна хакерська атака
атака або зловмисний якби вплив, або проникнення було зроблено конкретною організацією груп або групою осіб. Але по цим фактам це якби доведено, і мало того, доведено, що в конкретних цих хакерських угрупованнях працювали кадрові співробітники російської розвідки. Далі, будь ласка. Цей випадок в отруєння Солсбері я навела для того, щоб показати, наскільки адаптивною, гнучкою і швидкою є Росія у продукуванні власне дезінформаційних меседжів і різних версій того, що сталося. Ви можете знати, що після того, як відбулося отруєння в Солсбері, британці зафіксували, що одночасно в інформаційному просторі просувалося біля 40 версій подій того, що сталося. Тобто відразу була підключена повністю всі методи і всі механізми, якими володіла Росія, для того, щоб створити якраз той хаос, про який казала Наталя, для того, щоб в інформаційній сфері неможливо було точно встановити, що відбулося. Ну, наразі це не допомогло, тому що точно були встановлені і виконавці, і цього року було висунуто обвинувачений вирок голові цієї групи, який, окрім так званих Петрова і Баширова, так само перебував у Британії в той час. Він знаходиться в Росії, йому це обвинувачення висловили без його, звичайно, знаходження на території Британії, але таким чином Британія показала, що ми вас знаємо, ми знаємо, що ви зробили, і якби надалі ми будемо фіксувати всі ваші спроби чинити так само. Далі, будь ласка. Тут же багато казали про мету російських дезінформаційних операцій щодо України. Ви всі їх тут добре знаєте. З останнього, те, що ми бачимо прямо зараз відбувається, це блокування просування України на шляху до НАТО. Ми бачимо, що всі ті агресивна риторика, яка йшла з боку Росії, скупчення російських військ на кордоні, мігрантська криза, яку Путін руками Лукашенка влаштував у Білорусі, всі ці дії, вони акумулювалися, і наразі Росія висунула ті вимоги, які вона хоче, це отримати якісь гарантії не розширення так званого НАТО. Тобто, власне, це завжди і було основною метою, але зараз от ми бачимо, що просто в одному місці, в часі і в просторі все це сконцентрувалося. Багато якби є різних версій того, як буде це відбуватися, чи буде відбуватися агресія насправді, чи не буде. Я не хочу тут вдаватися в конспірологію і детально казати про кожну версію. Просто ви всі прекрасно знаєте, наприклад, що величезна кількість російських паспортів була роздана на тимчасово окупованих територіях, і, власне, росіянам вже можна не захищати тільки російськомовних, а можна прямо захищати своїх громадян, яких вони паспортизували, таким чином мілітаризують і, власне, цей російський паспорт. Давайте далі рухатись. Що ми можемо з цим робити? Власне, тема моєї презентації – це вироблення національної стійкості. Да? Що в тих умовах ворожих, коли у нас поруч з нами, тут в 40 кілометрах знаходиться сусідня держава, яка постійно спить і бачить, планує щось таке, щоб завдати Україні більше шкоди і зруйнувати нашу державність. Те, що інформаційна безпека є складовою частиною національної безпеки, вже визначена. Була прийнята стратегія національної безпеки, і в цьому році стратегія інформаційної безпеки, і там чітко записано, що інформаційна безпека є так само важливою, як і всі інші складові. Питання в тому, як її забезпечити, як забезпечити те, про що ми сьогодні говорили.
Окрім того, що ми сподіваємося на підтримку партнерів, ми сподіваємося, що будуть накладені на Росію скоординовані санкції. Окрім того, що не тільки Україна, але і всі ті держави, які так само знаходяться під прицілом російської пропаганди, займаються збіром і документуванням отаких от, власне, випадків дезінформації і кібернападів, нам потрібно думати, як розбудовувати власну стійкість українського суспільства до цих загроз. І тут нам може допомогти стратегія національної безпеки прийнята. Будь ласка, наступний слайд. Яка включає в себе три елементи – це стримування, стійкість і взаємодія. І от, власне, якщо ми будемо говорити на рівні, наприклад, громадянського суспільства, то стійкість і взаємодія – це ті речі, які кожен може робити, які ми можемо робити і проводячи такі заходи, обговорюючи ці теми і в своїй постійній практичній діяльності для того, щоб, як ми і казали, інформувати кожного, щоб кожен відчував відповідальність, коли він шерить якусь інформацію, коли він на щось реагує, коли ним маніпулюють, що він стає знаряддям у цій боротьбі, що його можуть використовувати. Далі, будь ласка. Ну, і власне, основне, що я хотіла сказати, це те, що для Росії є загрозою, яку вони вважають життєво важливою для себе, це вступ України до НАТО, так? Наближення України до НАТО. І от цей стратегічний курс, він має бути закарбований, він і є закарбований в Конституції, але він має бути таким, який є нашим дороговказом, оскільки боротися з агресором ми можемо тим, що демонструвати, що ні при жодних обставинах, не зважаючи на все, ні на що, Україна з цього шляху не відступить. І, власне, я сподіваюся, що ця стратегія наша спрацює, що Україна стане членом НАТО, і Росія тут нічого вдіяти не зможе. Коли це станеться, це, власне, питання не сьогоднішнього дня, але всі питання, які ми тут розглядали в розрізі історичному, вони виглядали такими раніше, що щось не могло відбутися, а потім це ставало реальністю, з якою потрібно миритися. Я, власне, бажаю всім нам, щоб це і стало нашою реальністю. Дуже дякую. Там на останньому слайді, здається, ще контакти були мої. Буду рада, якщо у когось будуть бажання, надалі продовжити спілкування. Дякую.